Я жінка, і я відчуваю, що світ став жорстокий до мене. Я жінка, і мені боляче, коли нехтують моїми потребами та мріями. Я жінка, і я не розумію, чому я не можу реалізувати себе. Я жінка, і я зневірилась у своєму шлюбі. Я жінка, і я не хочу, щоб мені нарікали за мій зовнішній вигляд. Я жінка, і я страждаю, що він знову і знову змушує мене до відносин. Я жінка, і я жахаюся, що на цей раз я не витримаю біль. Але я людина, і я буду боротися за себе.